Окупанти можуть готувати нові провокації на півночі. Буданов каже, що загроза абсолютно реальна. Армія РФ перекидає підкріплення у Вовчанськ, а на Донеччині знову загострення. Що відбувається на передовій? Про все по порядку розповім за мить. Ви на Фабриці новин мене звати Ангеліна Швець. Росіяни можуть розвинути свою операцію на півночі. Загроза нового наступу реальна. Про це повідомив начальник гур Кирило Буданов. При цьому він не став уточнювати, з яких напрямків окупанти можуть поперти на Україну. Процитую: якщо я почну відповідати на це запитання, то спровокую паніку. Скажімо так: проблеми є, вони мають тенденцію до загострення. Катастрофи немає, але не бачити проблем, не вийде. Кінець цитати. Зауважу, що в п'ятницю дванадцятого липня у мережі з'явилася інформація про можливі провокації з боку Білорусі. Про це повідомив український центр національного спротиву. За його даними, режим Лукашенка готується провести операцію у прикордоні під чужим прапором. А потім самі ж білоруси успішно вирішать проблему, щоб показати Китаю свої можливості. Зауважу, що нині в Білорусі тривають спільні навчання двох країн. Цитата. У планах у білоруських силовиків успішно присікти збройні провокації вздовж українсько-білоруського кордону, після чого буде здійснена спроба звинуватити Україну. Кінець цитати іронічно, що цю заяву українського центру нацпротиву у владі раптом назвали ледь не російським і ПСО. Центр протидії дезінформації заперечив підготовку провокації з боку Білорусі. Там стверджують, що інформація не відповідає дійсності. Керівник ЦПД Андрій Коваленко запевнив, що загрози з боку Білорусі нині немає. Наведу фрагмент заяви скидання в інфопростір нових меседжів про загрози з боку Білорусі є частиною масштабної інформаційної кампанії з нагнітання напруженості на кордоні з Україною. Одна з цілей відтягнути до білоруського кордону українські сили з інших важливих ділянок фронту. Наразі кордон надійно прикритий. Кінець цитати. А поки різні центри не можуть узгодити між собою порядок денний, військові дають окупантам на горіхи. Вони вибили підрозділи армії РФ із села Сотницький Козачок на півночі Харківської області. Про це свідчить мапа Діпстейт. На ній видно, що населений пункт уже не підконтрольний окупантам. Раніше на сотницького козачка прорвалася ворожа ДРГ. Схоже, сили оборони її вибили. Тим часом у Вовчанську починається нова хвиля загострення. Росіяни готують додаткові підрозділи для атак. Про це повідомляє українське командування. Там зазначили, що загарбники хочуть перегрупуватися в напрямку липців та вовчанську, а також готують резерви для наступу. Однак найважча ситуація нині на Покровському напрямку. Про це каже Генштаб. Тільки за минулу добу українські воїни відбили там 42 атаки російських військ. Ті намагалися прорватися у районах населених пунктів Олександропіль, Новосалівка-1, Новоолександрівка, Прогрес, Лозувацьке, Сокіл, Яснобродівка, Воздвиженка та Карлівка. Крім цього, важкі бої точаться на Куп'янському, Лиманському, Краматорському, Торецькому і Курахівському напрямках. Західні партнери допомагають ЗСУ протистояти ворогові. Але їх підтримки недостатньо для перемоги України в війни. Про це йдеться в матеріалі Foreign Policy. Видання пише, що саміт НАТО у Вашингтоні лише підтвердив протиріччя у стратегіях Заходу та України. Київ хоче перемогти, а поставки озброєння партнерів лише дають змогу не програти. Серед тих, хто активно допомагає, Чехія. Президент країни Петер Павел повідомив, що в липні-серпні в Україну має надійти 50 тисяч артилерійських боєприпасів. А чеські змі додають, що з вересня і до кінця року щомісячне надходження снарядів зросте і коливатиметься від 80 тисяч до 100 тисяч. Очевидно, що цієї допомоги недостатньо, щоб повністю вигнати росіян із території України. Проте вже наступного року ЗСУ цілком можуть звільнити Мелітополь. Так вважають фахівці інституту вивчення війни. Вони припускають, що запорукою успіху стануть локальні контратаки сил оборони. Американські аналітики сподіваються, що союзники забезпечують зсу всі необхідні для цього обладнанням та зброєю. Чи стане цей план реальністю? Покаже час. Стежте за подіями на передовій разом із нами. Підписуйтесь на фабрику новин. Також ставте вподобайку цьому відео. Бережіть себе на все добре.